Підла війна на фронті упродовж останньої доби відбулося понад півдесятка прицільних ворожих обстрілів. Зокрема, біля Південної та Лаківки лунали стрілецькі черги. В районі Авдіївки, Мар'їнки та Водяного вибухали ворожі гранати, в тому числі й протитанкові. Усюди наші військові, не вагаючись, ставали до зброї, змушуючи чужинців припиняти вогонь. Один український воїн у тих перестрілках дістав кульове поранення, нині він у шпиталі. Водночас окупанти не стомлюються вигадувати нові підступні способи провокацій. Лише напередодні кілька разів ватажки загарбників на різних ділянках фронту через спостерігачів ОБСЄ просили гарантії режиму тиші і фактично одночасно відкривали вогонь у бік позиції українців. З передової на Горлівському напрямку репортаж Дмитра Мороза. Поблизу Зайцевого на Донеччині знову гаряче. Ворог постійно змінює свою тактику і виманює наших армійців на вогонь у відповідь. Коли зі стрілкової зброї просто там где-то снайпер починає бити. Коли очередя там вчора ввечері просто нагло страсирами. І так кажуть бійці вже протягом тижня, але щодня ворог із боку окупованої Горлівки нарощує калібр своєї агресії. Останнього разу нас тут декілька годин поливали артилерія і міномети. Саме поблизу цих позицій на околиці села загинув боєць об'єднаних сил Дмитро Сардак. Російські міномети накрили розташування українських військ. Так, від розриву він був поранений осколковою дією міни. Він був поранений і врятувати вже його ми не змогли. Того дня було геть тихо, кажуть побратими Дмитра, але за мить цю тишу обірвали 5 ворожих мін 82-го калібру. Цей обстріл стався близько 8-ї ранку. Боєць загинув якраз під час пересування між позиціями. Причому ще місяць тому бойові сутички на цьому напрямку були нечастими і обмежувалися лише поодинокими пострілами. Реально професіонали. Це не так, що там п'яний сепар виліз там і десь стріляє неізвісно куди, пальцем в небо, а це дуже професійно. Можу сказати, що він був гарним хлопцем, наш побратим. Це велика втрата для нас, для кожного. Це, до речі, він земляком моїм був з Одеси. Ну, це дуже прикро, дуже сумно, що так сталося. Кожна смерть на передовій – травма для побратимів, каже військовий капелан Максим Королевський. У цьому батальйоні він працює від дня його створення. Тепер, коли загострилися дії, звичайно, мене викликало командування, тому що я відчуваю такі індивідуальні, практичні розмови з бійцями, щоб їх моралізувати, підтримати, дати їм якийсь стимул. Це не лише розмови про духовне, каже капелан. Часом бійцю треба просто виговоритися. Ми боремося за те, щоб наш суверенітет і наша незалежність були в комплексі усьому. І тому я наразі бійцям пояснюю, що не ми прийшли до когось, але до нас прийшли, має обороняти. І часом, якщо треба нажати на той курок, то треба нажати. З Донецької області Дмитро Мороз, Сергій Азаренко, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+2.